Музика, зброя, концертом. Із такою назвою вітали артисти Рівненської обласної філармонії усіх захисників та захисниць України сьогодні, 14 жовтня, у залі камерної та органної музики. Цьогорічний концерт є особливим, адже звучала тільки українська музика. Сьогодні у нас виключно українська музика. Починаємо ми наш концерт сучасною музикою, парафразом Юрія Шевченка на музику, на мелодію Миколи Вербицького, гімн України. Будемо закривати наш концерт на такій піднесеній ноті козацьким маршем, який у виконанні нашого камерного оркестру. У залі на концерті були присутні українські захисники та захисниці, працівники правоохоронних органів, рятувальники, адже вони також, ризикуючи життям, боронять нашу землю від російської навали. Сьогодні ми чітко можемо сказати, що і свято Покрови, і День козацтва, і 80-річчя УПА, і День захисника, захисниці – це та червона стрічка, яка пронизує весь народ України і символізує те, що ми єдині, ми непорушні і ми стоїмо міцно ногами на фундаменті. Фундамент – це віра, в першу чергу, в Бога, віра в себе і віра в ближнього. І саме маючи цей набір, ми чітко йдемо вперед, тому що ми – нація переможців. Керівництво області привітало українських воїнів та вручили в честь свята відзнаки. Захисники, захисниці, красуні наші, так приємно сьогодні вітати всіх вас, працівників поліції, Служби безпеки України, воїнів ЗСУ, всіх тих, хто вже своєю присутністю дарує нам спокій, дарує нам впевненість і наближає перемогу. Будьте такими, ідіть вперед, рухайте перемогу швидше. Продовжилось святкування у мистецькому цоколі органного залу. Там відкрилась виставка «Ніл Хасевич – головний художник УПА», присвячена 80-річчю Української повстанської армії. Закцентували увагу саме на мистецькій складовій та представили експонати, які раніше не показували на загал. Глядач може побачити автентичну Мазепинку 41-го року, якою користувалися у нас на нашій території, в місті Дубно. Навіть роздрукована була спеціальна фотографія. Мазепинка оригінальна. Із оригінальних експонатів, не говорячи про гравюри Ніла Хасевича, які всі автентичні, всі оригінальні, то є ще оригінальні малюнки Ніла Хасевича, які ми знайшли зовсім недавно. Тою родзинкою ще нашої виставки є три печатки, які Олексій Шереметів передав нам на виставку. Це печатки, які стосуються Рівного, часу Другої світової війни. Ідея створити таку виставку виникла ще минулого року. Усі експонати – це власність трьох приватних колекцій. Триватиме виставка до 25 листопада. Вхід вільний. Анастасія Шепетюк, Ярослав Бондарчук. Випуск новин.